Для того, щоб ті, хто вивчає логіку, попрактикувалися у застосуванні логічних законів, я пропоную, крім іншого, і логічні задачки. Ось одну з них я зараз представляю вашій увазі. Розбираючись, що саме зображено на картинці – вбивство, суїцид або щось інше – можна тренувати власні аналітичні здібності. Також, обґрунтовуючи власну позицію, можна розвивати власні навички з логічної аргументації. Отже, розпочнемо! Подивіться, будь ласка, на цю картинку, яка взята з інтернету, та подумайте, що саме сталося. Тут можна натиснути паузу в нашому відео та надати власну відповідь на запитання. Пропоную зробити це у коментарях до цього відео. Не поспішайте з розв'язанням. Подумайте, ця картинка не така проста, як здається. До того ж, бажано не лише сказати, що перед вами зображено – вбивство, суїцид чи щось інше, але й написати аргументи, які підтверджують ваші слова. Ну що ж, ви подумали, а може й написали у коментарях ваші версії. Давайте розбиратися. Перше, що тут кидається в очі, це певна невідповідність між тим, в якій руці знаходиться пістолет, та тим, як саме розташовано деякі предмети у кімнаті. Необхідно подумати над запитанням. Та жінка, яку зображено, вона була шульгою чи ні? Судячи з того, що пістолет знаходиться у правій руці, перед нами не шульга. Про те ж саме говорить і кошик для сміття. Його розташовано зручно для того, хто користується правою рукою. Однак ручка лежить на аркуші так, як її поклав би шульга. Також і настільну лампу поставлено так, як зручніше для шульги. Так хто ж перед нами? Давайте уявимо, що ця жінка шульга, але в такому випадку вона не скоїла самогубство. Її вбили, а пістолет поклали до правої руки, намагаючись інсценувати суїцид. Часто звертають увагу на ось цей предмет на столі. Що це? Якщо це гільза від кулі, то куди мав бути спрямованим ствол пістолета, щоб гільза опинилася саме там? Але це запитання мало б сенс лише тоді, коли ми могли б бути впевненими, що це саме гільза. Цей предмет погано видно. Цілком може бути, що це ковпачок від ручки. Не будучи впевненими, що це, ми не можемо брати до розгляду цей предмет на столі. Нам треба спиратися на щось більш надійне у нашому аналізі. Більш продуктивним буде проаналізувати розташування тіла. Його добре видно. Отже, як мало бути розташоване тіло, щоб утворилася саме така пляма крові на стіні у випадку пострілу? Давайте розглянемо ситуацію, що вбита сиділа на табуретці. До висоти табуретки додаємо довжину верхньої частини її тіла від сідниць до скроні. І таким чином отримуємо приблизне уявлення про те, куди полетіла куля і чи могла б утворитися червона пляма саме такої форми, як на картинці. Як бачимо, це мало ймовірно. Чому? Ця особа насправді досить висока. Тому, якщо ми уявимо, що куля пройшла на виліт та забризкала стіну кров'ю, то пляма була б інакша. І точно бризки не йшли б знизу угору, як це можна побачити на картинці. Але, якщо ця особа сиділа біля стіни спиною до неї і стріляла б, встромивши собі дуло пістолету у рот, тоді справді бризки мали б бути саме такі, і пляма крові могла б бути схожою на те, що зображено на картинці. Утім, багато що говорить проти цієї версії. Наприклад, ось бачимо пістолет. Ми бачимо тіло, бачимо пляму. Чого ж ми не бачимо? Якщо куля пройшла наскрізь, відправивши зміст половини черепа на стіну, утворивши таку пляму, то де ж ця куля? Вона мала війти у стіну, утворивши певний отвір, вищерпану там, де пляма. Втім, нічого подібного немає. Отже, щось тут не так. Далі, давайте звернемо увагу на пістолет та цигарку в руках. Вони мали випасти при падінні тіла. Звісно, мертве тіло заклякає, але це відбувається не відразу. Спочатку м'язи розслаблені, і при падінні з мертвих рук, звісно, б випали і пістолет, і цигарка. На цій картинці взагалі ні в чому не можна бути впевненим.
Ось, наприклад, ми кажемо, що на підлозі лежить жінка. Але якщо ми придивимося уважніше, то це стає не настільки очевидним. Те, що здавалося спідницею, цілком може бути і шортами. Футболка могла задертися вгору, волосся фарбуються чоловіки. Кисті рук та коліна здаються скоріше чоловічими, аніж жіночими, якщо придивитися уважніше. Що стосується грудної клітини, вона теж скоріше чоловіча, якщо пригорнути картинку. Звісно, є і жінки, які саме так і виглядають. Утім, очевидно, ми не можемо зі 100% впевненістю стверджувати, що на підлозі лежить саме жінка. Так що ж робити, коли багато того, в чому ми не можемо бути впевненими? Коли багато речей, які суперечать одне одній? Логіка підказує, що в такій ситуації нам необхідно розглянути всі можливі варіанти та вибрати той варіант, який є найбільш вірогідним. Отже, які тут можливі варіанти? Це може бути вбивство, це може бути самогубство, це може бути вбивство з подальшим інсценуванням самогубства, це може бути нещасний випадок, це може бути розіграш. Ось основні 5 варіантів. Давайте розглянемо кожен з них. Чи може це бути вбивством? Звичайним вбивством, без інсценування самогубства? Ні, не може, бо в руках тіла на підлозі є пістолет та цигарка. Ми можемо уявити, що людина тримала їх у руках перед тим, як в неї поцілили зі зброї. Однак, мало ймовірно, що ці предмети залишилися в руках жертви після вбивства. Вони б випали. Якщо ми уявимо, що жертву примусили сидіти спиною до стіни та вистрілили їй у рот, тоді тіло б лежало в іншій позі, а в червоній плямі на стіні був би слід від влучання кулі. Розглянемо іншу версію. Чи є надійні підстави вважати це самогубством? Ні. По тим самим підставам, що ми привели, розглядаючи версію вбивства. По-перше, пістолет та цигарка випали. По-друге, в червоній плямі мав би бути слід від влучання кулі. По-третє, ми знаємо, що єдиний спосіб отримати таку червону пляму від пострілу – це щоб людина сиділа б спиною до стіни, а постріл був здійснений їй у рот. Але тоді тіло було в іншій позиції. Ми можемо уявити, що через передсмертні судоми тіло могло змінити позицію, але в такій ситуації кров була б не тільки там, де пляма. Отже, це не самогубство. Третя версія – вбивство з послідуючим інсценуванням самогубства. Мало ймовірно. Ми можемо уявити, що вбивця вирішив вкласти пістолет та цигарку до рук трупа та навіть написати замість жертви передсмертну записку. Але нащо вбивці змінювати розташування трупа? Якщо він змінив розташування, то де додаткова кров навколо? Ну і нарешті, де слід влучання кулі у червоній плямі? Якщо є пістолет, інсценування самогубства, то куля мала б бути у стіні. Четверта версія доволі екзотична – нещасний випадок. Ми бачимо пляшки. Можливо, ця людина випила чимало вина, перегоріла лампочка в люстрі, людина намагається включити настільну лампу, а та не включається, людина, будучи п'яною, не помічає, що вилка настільної лампи не в розетці. Отже, вирішує замінити лампочку в люстрі, стає на табуретку, втрачає рівновагу та головою вдаряється у стіну. Так можна було б пояснити, чому немає сліду влучання кулі. Людина жива, м'язи працюють, тому вона цілком могла міцно затиснути в руках ті предмети, які у неї були в руках перед падінням. Якщо в руках є цигарка, то те, що ми прийняли за пістолет, цілком може бути запальничкою у формі пістолета. Але нащо тій людині, яка нібито хотіла замінити лампочку, забиратися на табуретку без лампочки, а з цигаркою та запальничкою? В цьому немає сенсу. Можна також уявити, що людина не забиралася на табуретку, а просто ступилася на підлозі та вдарилася потилицею. Втім, всі ці варіанти і з табуреткою, і без неї не відповідають тому, що ми бачимо, бо червоні бризки на стіні мали б йти згори донизу, а на картинці вони йдуть знизу догори. Отже, це не нещасний випадок.
Ну і нарешті остання версія – розіграш. В такому разі людина на підлозі не мертва. Вона сама все інсценувала. Чому червона пляма без сліду влучання кулі? Бо це, наприклад, гранатовий сік. Бризки у плямі на стіні показують напрям руху червоної рідини. Знизу вгору, ніби людина плеснула зі склянки на стіну червону рідину. Навколо рота червоне – це фарбовані волоси або теж червоний сік для посилення ефекту реалістичності. Якщо так, червона пляма, пістолет та цигарка, а також безлад на підлозі – це все вистава для того, щоб розіграти когось. Ну, а невідповідність між предметами, які зручні та незручні для Шульги – це підказка, що перед нами саме вистава, а не реальність. Отже, ця версія, версія розіграшу, мені здається, найбільш вірогідною. Якщо у вас є інші версії, якщо у вас є інші аргументи, будь ласка, пишіть у коментарях до цього відео. Також вкажіть, чи цікаві вам такі відео. Якщо так, цікаві, я розповім і про інші детективні вправи на логіку.